Радіо UA Чикаго. 11 червня, вівторок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакалідзе та Вадима Оксенчука. Закінчується 839-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби відбулося 100 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 62 авіаційних удари, зокрема із застосуванням 95 кабів. Здійснив понад 4 тисячі обстрілів, 149 із них з реактивних систем залпового вогню. Окупанти вночі скинули К-500 на житловий квартал Константинівки. Поранені 5 мирних жителів. Пошкоджено щонайменше 13 багатоквартирних житлових будинків. В оселях вибиті вікна та шибки. А у Харкові від вчорашньої атаки 3 кабами сьогодні вранці у лікарні помер постраждалий, якого 2 години рятівники витягували з-під завалів. Відомо, що російські окупаційні війська просуваються у східній частині міста Часів Яр на Донеччині. Російські та українські джерела також повідомляли про важкі бої в мікрорайонах Канал і Новий. На північ від Часів Яр біля Калинівки, на схід від Часів Яр біля Іванівського і на південний схід від Часового Яру біля Кліщіївки та Андріївки 9 та 10 червня. Проте Збройні сили України контратакують на Харківщині, пише Інститут вивчення війни. Українське військо продовжує контратаку на північ від Харкова біля Глибокого та на північний схід від обласного центру у Вовчанську. Цьому сприяє чисельна перевага Збройних сил України у безпілотниках. Про це йдеться у звіті американських аналітиків Інституту вивчення війни. Також Іванівське під контролем України. У ЗСУ спростували інформацію Deep State про окупацію села біля Часового Яру. Нагадаємо, аналітики оприлюднили оновлену мапу бойових дій та повідомили, що окупанти захопили село Іванівське, а також просунувся біля Новопроковського та в Старомайорському. Однак, за словами речника ОСУ Хортиця Назара Волошина, попри спроби окупантів штурмувати Іванівське і бити по ньому з усіх видів озброєння, сили оборони контролюють ситуацію на цьому напрямку. Рухаємося далі. Є інформація про замах на посадовця у Запоріжжі. Від 4 пострілів у живіт він помер у лікарні, пишуть ЗМІ з посиланням на поліцію. Повідомляється, що стріляли у Максима Денщика, відстороненого від виконання обов'язків директора департаменту правового забезпечення Запорізької міськради. Нападника наразі шукають. В Україні запрацював перший спільний з «Укроборонпром» цех «Рейнметал» із ремонту і виробництва бронетехніки. Цитую. Прямо зараз це дозволить швидше ремонтувати іноземну техніку та, відповідно, швидше повертати її на передову. В перспективі тут вироблятимуть нові зразки броньованої техніки, повідомив очільник Мінстратехпрому. В цеху працюватимуть українські фахівці під технічним наглядом німецьких колег. А президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини для участі у конференції з відновлення України та переговорів із канцлером Шольцом. Цитую, з Олафом Шольцом говоритиму про подальшу оборонну підтримку, розбудову української системи ППО, спільне виробництво озброєнь, скоординуємо позиції напередодні саміту миру, саміту Європейської Ради та саміту НАТО. Про це повідомив президент України. Україна найближчим часом отримає від Німеччини додаткові системи ППО, про це повідомив Шольц. Протягом найближчих тижнів та місяців Німеччина поставить третю систему ППО «Патріот», установки «Ірісте» та зенітні самоходні установки «Гепард», а також ракети та боєприпаси. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час «Ukraine Recovery Conference» у Берліні. А от країни G7 планують створити фонд допомоги Україні з доходів від заморожених російських активів. Як зазначає видання, фонд буде створений під егідою міжнародної організації, а гроші будуть надходити туди від кредитів від гарантії Сполучених Штатів, Британії, Японії та інших країн G7. Прибуток від інвестування заморожених активів буде використовуватися для погашення цих кредитів. Фонд надаватиме допомогу Україні у вигляді пожертвувань, тому країна не буде зобов'язана повертати гроші. А тим часом Рада безпеки ООН проголосувала за припинення вогню між Ізраїлем та Хамас. Про це повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». 14 із 15 країн Ради безпеки ООН ухвалили запропоновану США резолюцію про постійне припинення вогню в секторі Газа. Росія – єдина країна, яка утрималася від голосування. Зазначимо, що йдеться про триетапний план припинення вогню, який 31 травня оприлюднив Джо Байден. Тоді він назвав його ізраїльською ініціативою. І, власне, про Сполучені Штати Америки. Мер Чикаго використав 30 тисяч доларів із фонду передвиборчої кампанії на догляд за собою.
Вивчивши звіт виборчої комісії, СМІ з'ясували, що мер Чикаго Брендон Джонсон використав 30 тисяч доларів, пожертвовані політичними прихильниками, до його передвиборчого фонду для покриття витрат на макіяж та зачіску. Платежі у звіті про витрати були зазначені як підготовка кандидатів до телебачення, підготовка кандидатів до дебатів або підготовка кандидатів перед виборами 2023 року. Представник передвиборчого штабу Джонсона заявив, що подібні витрати є звичайним явищем серед високопосадовців. А Трамп пообіцяв працівникам сфери послуг скасувати податки на чайові. Під час передвиборчого заходу в Лас-Вегасі Дональд Трамп заявив, що має намір скасувати податки на чайові, які доводилося платити працівникам сфери послуг. Натомість він запропонував стягувати податки з людей, що залишають чайові. Відомо, що влада хоче відкрити шлях для отримання громадянства сотням тисяч нелегальних мігрантів, повідомляють у CBS. Адміністрація Джо Байдена дуже хоче надати парол величезній кількості мігрантів, які живуть в Україні нелегально. Люди отримують захист від депортації та право на роботу, підтвердили журналістам інформацію джерела в уряді. Таким чином, ініціатива торкнеться насамперед людей, які живуть в Україні вже дуже довго. Деякі нелегали, одружені з американськими громадянами, перебувають у Сполучених Штатах іноді десятки років. Також є інформація, що Хантера Байдена визнали винним у справі про зберігання зброї. У Делавері відбувся судовий процес над сином американського президента. 12 присяжних визнали Хантера Байдена винним за трьома пунктами кримінального обвинувачення. За висунутими звинуваченнями Хантер Байден може отримати до 25 років в'язниці і штраф до 750 тисяч доларів. Отож, це були всі актуальні новини за останню добу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.